Ірина Томанюк, 16 років, є парафіянкою церкви Олександра Невського. Власноруч допомагала відновлювати храм. Жінка каже, колишній настоятель Тарас Глубіш в останні роки змінив підхід до богослужіння. Тоді, коли він почав їздити на Афоні він, значить, підпав під вплив Афонського монастиря, і вони його таке, я так поняла, закодували на свою сторону, прихильнули, і він, не знаю, як в них там відбувалось, але він почав оці всі ідеї виносити на, виходить, на наш прихід. І поступово-поступово, значить, він не так, щоб це гласно зробив, він по одному настраював людей, особисто мене він теж відізвав, був одного разу і сказав, що він мою дитину хрестив неправильно, і переконував мене, щоб перехрестити його. Парафіяни звернулися до управління культури та написали заяву у поліцію. Більша частина громади прийшла до нас, як до органу, який здійснює реєстрацію статуту, да, з тим, щоб ми внесли зміни до нього і прийняли, зареєстрували нову редакцію цього статуту. Як наслідок, громада залишилася у складі Миколаївської єпархії Української православної церкви Київський патріархат, і наразі там, наскільки нам відомо, регулярно здійснює богослужіння. Призначили нового священника, який приїхав на місце, хотів проводити далі служби, але протоієрей забрав речі, які там знаходились, і виникло спірне питання щодо того, хто має проводити там служби і яка паства буде туди приходити. Наразі проводиться досудове розслідування, розпочато кримінальне провадження за статтею 365, це самоправство, і наразі опитуються свідки, встановлюються всі обставини подій. Зараз Тараса Глубіша відлучили від української єпархії. Частина парафіян пішла слідом за ним. Серед них Ганна Терновська. Жінка каже, їх просто вигнали. Мені так образливо. Проходило сюди стільки років. Зараз доводиться блукати знову. Як розпочинала я, так би мовити, з нуля. І знову прийшла розпочинати з нуля. Так і кажу отцю Тарасу. З нуля почали і піднялись. Сподіваємось, що і цього разу ми підіймемося. Все-таки на все воля Божа, щоб ми так вибрались, щоб правда знайшлась. Колишній настоятель Тарас Глубіш каже, не приховував зміну церкви і вже давно намагається зареєструвати свою релігійну громаду. Наша громада продовжує далі функціонувати. Наша громада не збирається ніде розпадатися. І ті чутки, я хочу розвіяти, які були там нашими опонентами, якби спрямовані на те, що я виїжджаю з Миколаєва, що я вже залишив громаду і так далі, це є все неправда. Я після тих всіх захоплень, я просто на недільку від'їхав трошки відпочити, тому що півтора роки, не рік, верніше, в такому дуже напруженні було. Далі ми будемо в Миколаєві перебувати, наші подальші дії, ми будемо далі подавати документи на реєстрацію, будемо добиватися вже через суд, для того, щоб нашу громаду все ж таки зареєстрували, бо ми маємо на це законне право по нашому закону України. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини.